Наразі комунальники облаштовують укриття фундаменту зруйнованої частини будинку. Каркаси з дерев'яного брусу та дошок обшивають USB-плитами та полімерною плівкою. Це робиться для того, щоб опади не погіршили стан споруди. Вцілілі під'їзди, де це технічно було можливо, одразу підключили до водопостачання та електрики. Опалення ж наразі є у першому, четвертому під'їздах, частині 7-го і 7-го по 15-й. Нині вирішується питання щодо газопостачання. Наше підприємство поставило стійки, а по домовленості з департаментом житлового господарства «Запоріжгаз» буде проводити газопостачання та будемо разом його відновлювати. Ми організували перевірку дим-вентиналів, більшість мешканців пройшли перевірку дим-вентиналів, проте газ, звертаю увагу, що газ може бути пущений тільки після того, як всі мешканці нададуть доступ до своїх помешкань. Під час ліквідації наслідків ракетної атаки було зашито USB-плитами 58 пошкоджених вікон. Також вдалося зробити частину ізоляції фронтону. Всі ці матеріали, які тут використовувалися, це закуплені за рахунок міського бюджету, це резервний фонд, і саме він сформований для того, щоб ліквідувати такі наслідки, які зараз у нас є в місті Запоріжжя. Ви знаєте, що їх дуже багато. На сьогоднішній день такі аварійні ситуації ми закрили. На сьогоднішній день стоїть питання щодо подальших дій. Так? А що ж далі? Це перше, про що думають мешканці напівзруйнованих квартир. У нас в квартирі отак каміння, і ота стіна, що упала на маму, вона так там плита і лежить. Самостійно ми це обрати не можемо. Відповідно, з вцілілих кімнат ми бачимо вулицю. Згідно з попередніми висновками фахівців, будинок може бути відновлений. На цій тижні департамент житлово-комунального господарства вже практично підготував технічне завдання на проєктування, реставрацію і приведення дому в, скажімо так, дорозрушене стан, як він був. В відповідності з тими рекомендаціями НІІСКа і проєктна організація буде готувати проєкт на реставрацію. На підставі майбутнього проєкту збираються залучити усі можливі джерела фінансування. Сьогодні ми починаємо проєктування, тобто ми повинні пройти в проєкт, потім паралельно ми повинні відпрацьовувати щодо фінансування оцих відновлюваних робіт. Або це буде кошти місцевого бюджету, або це буде кошти держави, або це буде кошти наших міжнародних партнерів, які все ж таки зараз з нами працюють і саме працюють з містом Запоріжжя, для того, щоб надати допомогу по відновленню нашого Запоріжжя. Остаточний кошторис відбудови зруйнованого будинку стане зрозумілий лише після підготовки проєктної документації у наступному році. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал МТМ.